Вітаю вас, 13-та у Києві. Час новин далі до вашої уваги. До 5 зросла кількість жертв в Одесі. Напередодні росіяни атакували середмістя ракетою «Іскандер» з касетним боєзарядом. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Сьогодні на Одещині оголошено день жалоби. Генеральний прокурор Андрій Костін зауважив, що російські офіцери обрали цей тип зброї свідомо для того, щоб більша кількість жертв була серед мирних українців. Серед загиблих – проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. У медзакладах перебувають зо два десятки людей. У тяжкому стані 8 цивільних, зокрема 4-річна дівчинка. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура. Є також влучання в будівлю Одеської юридичної академії. Серед поранених і колишній нардеп, і президент закладу Сергій Ківалов. 5-річна дівчинка, в якої забій грудної клітини середньої важкості, і 16-річна дитина також середньої важкості. Навіть немає поки анкетних даних, зараз це перевіряється, уточнюється. Працюють слідчі органи, тому що це черговий воєнний злочин. І після того, як будуть зроблені вже перші висновки щодо типу озброєння, і ми зможемо повідомити вже точну інформацію. Одна людина загинула, ще одна поранена через російську атаку на Херсонщину. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, ворог пошкодив 10 приватних будинків, влучив в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю, заклад культури і приватний автомобіль. І ворог вкотре обстріляв Харків. Загинула одна людина і 7 поранені. Це попередні дані від Харківської обласної військової адміністрації. Влучання були в 2 районах міста. Росіяни били по цивільних об'єктах. І більше про ситуацію в місті розкаже моя колега Оксана Нечипоренко, яка на зв'язку з нами. Оксано, вітаю тебе. Які наслідки російських влучань і яка уточнена інформація щодо жертв і постраждалих? Отже, дійсно, на цю хвилину відомо про одного загиблого та вже 8 постраждалих. 2 з них у стані середньої тяжкості доправлені до лікарні. Вранці по Харкову було здійснено 3 удари. Вибух сталося у 2 районах міста. Росіяни поцілили по цивільному підприємству. Саме там, власне, загинула людина, чоловіка, та по гаражах у центрі міста. Там через вибухи сталася пожежа. Під час удару на території якихось буквально у кількох метрах від 2 вибухів знаходився охоронець, власне, цих гаражів. А він дивом лишився цілим, на ньому ані подряпини, лише ось проблеми з тим, що він погано чує. Він розказав, що сталося все доволі швидко. В результаті удару спалахнули гаражі. Скільки згоріло автомобілів, зараз ще будуть уточнювати. Також постраждала науково-дослідна установа, яка знаходиться поряд у будівлі. Як нам повідомив її директор, немає ані вікон, ані дверей, все винесло ось вибуховою хвилою. Щодо більш детальної обстановки по місту, я пропоную послухати міського голову Ігоря Терехова. Це ж цивільна інфраструктура, то теж жодного відношення до об'єктів військових вона не має. На жаль, маємо на сьогоднішню годину одного загиблого. Отже, удари були здійснені дійсно по житлових районах, ще раз підкреслю, по центру міста, де доволі щільна житлова забудова. Все це цивільні об'єкти. За попередніми даними, росіяни використали перероблений ФАП-250. Це так званий універсальний модифікований плануючий боєприпас. Ось цей боєприпас було скинуто з літака, запущено з території Російської Федерації. Отже, поки що це в мене вся інформація з Харкова. Передаю слово тобі, Катерино, і надалі триматиму в курсі. Дякую тобі дуже, Оксано. Тримайся. Оксана Нишпоренко була з нами, наша харківська кореспондентка, про ситуацію в місті після ранкового удару росіян керованою авіабомбою. Під прицілом загарбників була ще й Дніпропетровщина, як інформує військова адміністрація. Напередодні ввечері ворог обстріляв Нікопольський район. Через удари дронами та артилерією пошкоджені кілька приватних будинків. Люди не постраждали.
Аеродром Джанкої в окупованому Криму був під ударом балістичних ракет. Є поранені окупанти. Російська пропаганда нарікає, що вночі відбулася нова атака за схожим сценарієм із минулим ударом. Говорять про масований наліт балістичними ракетами «Атакамс» і стверджують, що летіло до десятка двома хвилями. На литовищі почалась потужна пожежа, небо осяяла червона заграва. Масований удар кримські гауляйтери майже не коментують. При цьому аеродрому в Джанкої дісталося вже вдруге за квітень. Два тижні тому туди вже завітали атакамси. І внаслідок того удару знищили кілька одиниць ППО окупантів, зокрема пускові установки та РЛС до систем С-300 та С-400. Україна вже отримає зброю із нового пакету допомоги від США, і в цьому запевняє речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Які саме системи вже дістались до України, вона не уточнює. У висловлюваннях дуже обережна, пояснює це питаннями безпеки. Озброєння надають у межах нового закону про безпекову підтримку України. Загалом йдеться про понад 60 мільярдів доларів. Вашингтон пообіцяв передати перші транші Києву якнайшвидше. До цього армія США підготувалася заздалегідь. Певні види оборонних систем перевезли до Польщі і звідти їх вже переправляли до України. Допомога Україні прямує. Вони вже мають безпекову підтримку, але я буду дуже обережна у висловлюваннях, тому що це чутливе питання оперативної безпеки. Ми сподіваємося, що ця допомога якнайшвидше опиниться на фронті, щоб Україна змогла захищатися і надалі. Естонія не висилатиме українських військовозобов'язаних чоловіків, які мають протерміновані паспорти, заявили про це в Міністерстві внутрішніх справ країни. Всі громадяни, які законно проживають в Естонії, можуть і надалі залишатися в країні. Йдеться про понад 31 тисячу. Серед них більше як 6 тисяч – це саме чоловіки мобілізаційного віку. Вони живуть в Естонії на підставі тимчасового захисту. Після завершення терміну дії паспорта українці можуть податися на посвідку для проживання. Або якщо мають таку, продовжити її дію, але категорії біженців без документа втратять право на подорожі. Служба безпеки затримала на Донеччині ворожу агентку. Вона шпигувала за переміщеннями підрозділів Збройних сил у Слов'янську. Російська інформаторка намагалася знайти понтонно-мостові комплекси, якими сили оборони переправляють важке озброєння на передову. Зрадниці повідомили про підозру у державній зраді, загрожує їй довічне. У справі українського екс-розвідника Романа Червінського нове клопотання. Адвокати вимагають скасувати рішення Кіровоградського районного суду від 19 квітня. Того дня в Червінського сплив строк запобіжного заходу. Новий суд не обрав через оголошену повітряну тривогу. Але підозрюваного не звільнили при цьому. Без допуску адвокатів до зали провели закрите слухання справи. І захист стверджує, що кілька днів не мали даних щодо місця перебування підзахисного. На те, що Романа Червінського звинувачують у перевищенні службових повноважень державній зраді. За версією слідства, екс-розвідник передав координати військового аеродрому Канатове під час вербування російського пілота. Ворог обстріляв українське литовище ракетами. За перебігом судового засідання можна наживо стежити на YouTube-каналі 5-го. Саме засідання от, власне, почало, мало розпочатися о 12-й. Нова бойова бригада Сили оборони України посилить 3-я бригада ГАРД Державної прикордонної служби. Повідомив про це міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у вітанні до Дня українського прикордонника. Нагадаю, що минулого тижня Верховна Рада збільшила чисельність ДПСУ на 15 тисяч бійців. Чільник Міністерства внутрішніх справ наголошує, що прикордонники вже проявили себе в боях проти російської агресії, починаючи із 2014 року. Загони і сформовані бойові бригади б'ють ворога досі. Захист острова Зміїний, оборона Маріуполя, битва за Київ, звільнення окупантів від окупантів півночі, Харківщини – це частина заслуг прикордонників. В Києві від ранку триває демонтаж композиції на честь Переяславської ради під аркою Свободи українського народу. Тривати це може кілька днів, бо композиція складається з двох десятків елементів вагою до 7 тисяч кілограм. Монумент відкрили у 1982 році, коли Києву виповнилося 1500 років. На місці зараз працює наша колега Ганна Рибалка, вона на зв'язку зі студією. Ань, вітаю тебе. Що кажуть кияни і гості міста з приводу цього демонтажу? Катя,
Катю, так дійсно тут робота кипить від самого ранку біля Арки Свободи Українського народу, яку перейменували у 22-му році. Після повномасштабного вторгнення, власне, зібралося багато киян. Говорять про те, що кажуть, що варто прощатися з радянським минулим, ну і, власне, з пам'ятниками, які осмислюють і які символізують це минуле. Ну і от сьогодні черга дійшла до композиції, яку називають композицію на честь Переяславської ради 1654 року. Власне, тоді було підписано угоду із Московією, саме українського козацтва. Ну і от зараз ми бачимо, що представники благоустрою взялися це виправляти, кажуть, що демонтаж цієї композиції, великої такої композиції, триватиме кілька днів. Скажу, що композиція сама по собі дуже важка. Це такі гранітні скульптури, їх 7 цих скульптур, і, власне, вони ще й складаються з 20 таких дрібніших композицій, всі об'єднані в одну. І зараз тут, не покладаючи рук, працює і важка техніка, і на все це з задоволенням спостерігають кияни і гості столиці. Деякі говорять, що давно пора, деякі спочатку нам в коментарях сказали, що думали, що вже і справа дійшла до самої Арки Свободи Українського народу, ну і кажуть, що пора її демонтовувати, але поки що радіють і тому, що іде демонтаж і цього пам'ятника. Давайте послухаємо. Пам'ятник це недорозуміння 300-літнє вже давно пора. На нашій землі. Це був якийсь такий міф, мені кажеться, конкретний. Це, ну, хто більш менш трошки історію читав, то... Ну, слушай, ми напротязі всього ж, ну, всієї історії ми з ними воюємо. Ми тільки за українців. Хай буде тут тільки Україна, українці, і прославляємо нашу Україну на весь світ. Тут мають бути наші герої, які захищають нашу державу. Знаєте, як старі кияни казали, я вже до старих киян відношуся, кажуть, що цей пам'ятник називали пам'ятник погибшому велосипедисту. От, і давно пора. Ну, а яке у нас, яка може бути дружба народів? Щодо самої арки, то знаємо, що є чітка позиція від Інституту національної пам'яті. Кілька тижнів тому вони заявили, що арку саму треба демонтувати, тому що вона уособлює процес саме колонізації українського народу з боку імперської Росії. Ну і, власне, поки що у КМДА сказали, що не будуть демонтовувати, що це не на часі, сказали, що буде переосмислення цієї споруди. Ну а поки що, поки триває от розбір і демонтаж цього пам'ятника, сьогодні йдеться лише про пам'ятник саме на честь Переяславської ради. Нам дістався теж шматочок цього пам'ятника. Це шматок такого граніту. Зараз такий сувенір можна отримати з рук комунальників безпосередньо, які залізли на цього монумента і всім охочим роздають ось такі шматки цього монументу. Тому ми відстежуємо, наскільки довго і як саме триватиме це. І, звісно, будемо спілкуватися з киянами, наскільки вони готові вже нарешті попрощатися з радянським минулим. Катю, тобі слово. Дякую тобі, Аню. Редакторська випускова група теж просить пару гранітних камінчиків і нам, бо ми не встигнемо доїхати. Ганна Рибалка була з нами з середмістя Києва. Там починається, стартував демонтаж пам'ятнику на честь Переяславської ради під аркою свободи українського народу, та, що колись була аркою дружби народів. А в часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з П'ятим далі. Побачимося з вами о 15:00.